вечора, шановні друзі. Можна сказати, що в мене сьогодні дебют. І я всім вдячна за те, що прийшли, і організаторам за запрошення. Я щаслива, що сьогодні в такій теплій сімейній атмосфері, напередодні Нового року, я можу поділитися з вами своєю чи то історією, чи то казкою. Всі діти народжуються однаково щасливими. Вони з захопленими очима пізнають цей світ і мріють, і створюють цілі всесвіти своєю уявою. Маленькі чарівники і феї пишуть історію свого життя всіма мовами світу. Вона була фея, і у неї, як у кожної феї, як у кожної маленької дівчинки, був свій янгол-охоронець. Привіт, мій янгол-охоронець. Вітаю. Вдячна, що прийшов. І знову ведеш назустріч сонцю, з розбитих губ втираєш кров. Я знаю, знов мене рятуєш від гніву, ревнощів, образ. Усе життя зі мною мандруєш і вчиш прощати кожен раз. Ти піднімав мене на руки щоразу, як не сила йти. Завжди мене уважно слухав, давав надію у пітьмі. Співаєш ніжні колискові і вчиш сміхатися життю. Ти – світло Божої любові. Мій янгол, я тебе люблю. Так, вона була фея і, знаєте, вона зростала. І щодня творила свої маленькі дива. Перші слова, перші кроки, перші вірші і перше кохання. Ви пам'ятаєте своє перше кохання? Коли взяти її або його за руку, це вже майже героїчний вчинок. І зустрівшись з долонями, ви вже не в змозі відпустити. Коли ви дзвонили один одному, щойно попрощавшись і сперечалися, хто перший покладе слухавку. Так було, коли зігрівали в долонях сніжинки. І в зимній холод нам з тобою тепло. И посреди толпы вдвоем уютно. Как будто мы не виделись давно, как будто в час растянуты минуты. Ты видишь в сером небе солнцу свет, и как в ладони падают снежинки. И в зимних сумерках случается рассвет, когда душой соприкоснутся половинки. Те перше кохання, як і ті сніжинки, вони прекрасні, чисті, ніжні, тендітні, але не назавжди. Феї-чарівники дорослішають, і як і всі люди, інколи фея хотіла почати все спочатку. А якщо б знову прожить начисто, всі ошибки стереть ластиком, щоб мости всі горіли заревом, и чтоб музыка ветра классика, чтобы хлеб преломить поровну, а душой прикипеть намертво злые все языки вороном, а мосты, ну ты помнишь, заревом, чтоб любить один раз преданно, а уйти до конца без вести и без страха, чтоб над расселенной да навстречу своей совести, чтоб пред Божьим судом чистыми, и чтоб души у нас детские, и чтоб стала любовь истинной, и причиною чтоб, и следствием. Та життя не має зворотнього ходу, фею нагадував їй янгол. І вона, розуміючи, що він правий, жила далі. Щось здобувала, щось втрачала, нею захоплювалися і її зраджували. Нічого такого, звичайне життя. Зрада – глибока тема, і щасливий той, хто не знає її терпкого смаку, сліпої люті і безмежної прірви липкого віччя. І доводилося таки спалювати ті мости. Більше ти не предаш мене і не зможеш знову обидіти. За спиной пусть мосты горят ярко-ярко, чтоб лучше видеть. Ты меня не вернешь назад, отравив поцелуем долгим. Крылья пусть за спиной горят больно-больно, чтоб лучше помнить. И у тому полум'ї народилася нова фея. Фея у ступі. Вона майже не змінилася, мабуть, просто трішки виросла і стала дорослою.
Ви знаєте, феї подобалося спостерігати за перехожими, підслуховувати розмови птахів і заглядати в очі вуличним котам. Коти завжди були голодні. Голодні до їжі, але ще більше голодні до ласки. І вона їх добре розуміла, тому що сама інколи відчувала такий самий нестерпний голод. Я голодна. Не хліба, а тепла. Простужена. Не грибом. Одиночеством. Блестят под паутиной зеркала. Так холодно. Согреться хочется. Почти не сплю. Бессонница который год подряд. Молчи. Мне неправдивых слов уже не вынести. Они еще пощечины горят. Я тихими шажочками по льду иду. И сумасшедший голод по взаимности. І тоді, ніби намагаючися втекти від того голоду, від цього світу, вона брала квиток на потяг. Так, це була втеча, але і порятунок водночас. Старий вокзал на полустанки. Ворони. Дорог розбитих, полотно дирявое. І рельсами на всі чотири сторони увозять лето поїзда усталые. І завтра уже осінь постучиться дождем в немытое окно купе. Своє таро із різноцвітних листів кельтським крестом розложить на столі. І неожиданно попутчиков не буде. І можна буде їхати і мовчати. Пустий вагон, а путаниця судеб. Сознанням діла може розказати. Завжди поруч, оберігав її. Чесно, не завжди схвалював, інколи хапався за голови від її якихось витівок, та все одно оберігав і обіцяв, що все буде добре. І фея вірила, адже янголи не брешуть. Завтра буду одета в щастя. І, возможно, повірю в чудо. З ароматом весни на зап'ясті під дождем танцювати я буду. Васильками украшу коси. Из лаванды надену платье. И лета пусть летят и весны. На мой век всего вдоволь хватит. Как любить, и любить, как впервые буду. Как в далеком детстве смеяться. Босиком по росе ранним утром на реку побегу купаться. Пусть заблудится в косах ветер. И в глазах отразятся звезды. И купальских костров теплый пепел не остынет к рождественской ночи. І звісно, як будь-яка жінка, вона вірила в кохання. Знаєте, в одній з її улюблених книжок сказано, хто сказав, що нет на світі настоящей, верної, вічної любви, да отріжуть лгуну його гнусний язик. Вона це точно знала, що кохання існує. Питання в тому, чи буває кохання колишнім. Та навіть її янгол не знав відповіді на це питання. Зустріну тебе через роки, а може вже й ніколи. Я досі чекаю, поки загоються збиті долоні. І ніби тебе не впізнаю. І ніби природньо здивуюсь. Привіт! Ти щасливий? Знаєш, а я от щаслива, дуже. І вип'ємо знову кави. Згадаємо пусті дрібниці. Сьогодні така погода. Ой, а мені сьогодні дощ наснився. І ти з ним щаслива? Спитаєш. Тривожно заглянеш в душу. Щаслива була з тобою, а з ним я спокійна, дуже. Так, у феї, дякую, дякую. У феї була здатність швидко забувати всі негаразди, і навіть інколи доводилося втішати свого стомленого янгола. Ти слыхав? Грозові дожді знову в моді. По заплаканим кришам домов вибігають печаль. Сонце в дощ. Їх сліпими давно називають в народі. Розукрашена білим цвітущих деревів вуаль. Ти слыхав, що вже без четверті літа? Ощущаєш, як пахне сиренью рассвет.
Скоро небо опять будет звездой одето. Ты слыхал? Ничего невозможного? Нет. А коли у феї опускалися руки, Янгол навчав її своєї янгольської мудрості. Щастя не купиш, біду не продаси. Не вийде також з усіма дружити. Найголовніше із собою в мирі жити. І тихо крізь життя добро нести. Деякі її вірші були сумними, але це не означає, що фея в ступі була нещасна. Вона відчувала настрій світу, своїх друзів і зовсім незнайомих людей. І одна мавка інколи знаходила себе у її віршах, де сказано, що мавки з феями не дружать. Тому це присвята для тебе, мавко Ксю. Один з твоїх улюблених. Я намальована на полотні твоїх фантазій фарбами, яскравими, всіма відтінками веселки. Вкрадена вся моя справжність, залакована оковами, стомлена чужі спектаклі догравати. Ролі. Їх розписав мені на все, що спільне маємо. Розмовами плети тенети тим, кому цікаво ще. І не сміши, говорячи, що добре мене знаєш. На відстані душі навіть своїх картин не відчуваєш. Вона бігала босоніж по калюжах і давала собі обіцянки, які зовсім не збиралася виконувати. Її янгел тільки хитав головою і шкодував, що янголам не видають заспокійливе і не доплачують за шкідливість за таких підопічних. Я кожне утро даю собі обіцяння, що більше не буду ругатися матом, не пропускати школьних собраній і, звісно, не їсти майонезних салатів. Обіцяю собі становитися краще. Выпивать 2 литра воды, а не виски. В разговоре больше молчать и слушать. Ну и, конечно же, начать учить английский. Обещаю опять заниматься спортом, похудеть, повзрослеть и забыть плохое. Обещаю больше ни с кем не спорить и обязательно летом поехать к морю. Потім вона згадувала, що феї, хоч і в ступі якось, ну, доросли, нібито не можна так легковажно поводитися. І згадувала, що колись в дитинстві їй казали щось про якісь дурнуваті правила, норми, ну, щось таке. А до біса думала фея і записувалася на курси екстремального водіння ступи. О, Боже, думав янгол. І знов просив включити пігулки від нервів в список обов'язкового янгольського приладдя. Я давно перестала стесняться своїх мислей, желаний, поступків. Перестала бояться зглаза і хуліганів в пустих переулках. Не стесняюсь бути обнаженной, наизнанку, совсем настоящей. Не боюсь уже бути обожженной, злые сплетни оставьте на сдачу. Не стремлюсь соответствовать моде, ситуациям, нормам, дресс-коду. Жизнь и так слишком быстро проходит. Отпускаю себя на свободу, протяну свою руку навстречу всем, кто в этом сейчас нуждается. Я сполна перед Богом отвечу. Жить по сердцу грехом не считается. И одного разу... Дякую. Одного разу вона трошки забула реквізит там, ну ладно. Одного разу вона пильніше, ніж зазвичай, розглядала себе в дзеркало. Вже 35, і якось, ну нібито зарано ще думати про старість, але чисто гіпотетично, і тут мали бути окуляри, ну, уявімо собі. Я однажды состарюсь безупречно красиво, как киноактриса 30-х годов. В тонкой сети морщинок сохраню все, что было, на губах тонкий привкус несказанных слов. Вспоминая свои озорные безумства, поцелуи, побеги, любовные страсти, элегантно, легко и с изысканным вкусом надевать буду шляпки оттенков контрастных. И в глубокую осень, улыбаясь сединам, наблюдая закаты сквозь бокалы с вином, буду помнить о том,
что не хлебом единым. Я состарюсь красиво, однажды, потом. Ще майже все, ще хвилиночку буквально вашої уваги. Я хочу розказати все ж таки історію до кінця. Так, вона інколи мріяла, якою буде її старість. Чи буде вона щасливою? Янгол хитро посміхався. Він або не знав майбутнього, або просто навчився вередливості і хитрощів у своєї підопічної. Лише запитав, а як би ти хотіла, щоб все було? Я занадто багато читаю книжок про кохання. І чомусь мені хочеться, щоб сталося все, як написано. За сніданок у ліжку було б нам з тобою бажання. А за пізню вечерю любов на плечі заколисана. Замість зрад і образ в нас була б зачарована ніжність, щоб суворою вовчою зграєю ми захищалися. І пліч-опліч, і в зароки зустрітили разом ми вічність, і навіки прощались, якщо б хоч на мить розставалися, щоб у 75 ми відправили знову в мандрівку і жили у весільних люксах з величезними ліжками. Правонукам з далеких країн надсилали листівки, щоб вони написали про наше кохання книжку. Але сьогодні, напередодні Нового року, не варто думати про щось таке далеке, а до біса ту старість, колись всі там будемо. Життя непередбачуване, тому прекрасне, і напередодні Нового року прийнято загадувати бажання. Янгол завжди говорив, що бажання, загадані у цю новорічну, передноворічну пору, мають якусь особливу магічну сутність і мають особливу силу. Якби я мала три бажання, я б побажала жити у Львові. Жити його вулицями, бруківкою, старими дерев'яними телефонними будками і напівзачиненими парадними, його дощами. Мати з ним одне серце на двох, один подих і одну любов. А ще я б побажала бути щасливою, прокидатися вранці і посміхатися, відчуваючи, що не маю причин почувати себе інакше. Посміхатися першому сонячному промінню, нахабній котячій морді, що притулилася до мого боку і мружить свої зелені очі. Посміхатися твоїм долоням, що ще бережуть тепло мого тіла. А ще? Ще й побажала б всім здоров'я. Або дітей, всім бездітним парам. Або любові. Так, любові всім нам, цієї зими. Щиро ваша, Фея в ступі.